Враховуючи ситуацію, що склалася в регіоні з метою забезпечення охорони громадського порядку та безпеки громадян і для попередження нещасних випадків, на території Слов'янська та Слов'янського району рішенням міської ради введена заборона на реалізацію та використання салютів, фейерверків та інших піротехнічних засобів на новорічні свята. Тож мешканцям та гостям міста в новорічну ніч доведеться обмежитися лише бенгальськими вогнями. За дотриманням заборони в громадських місцях будуть стежити співробітники правоохоронних органів. Варто враховувати, що правопорушників притягуватимуть до адміністративної відповідальності за статтею 195 частиною 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу в розмірі від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. За інформацією новопризначеного голови Слов'янської поліції Олексія Бурсака, в передноворічні дні правоохоронцями здійснюються заходи, пов'язані з виявленням фактів незаконної торгівлі піротехнічними виробами. Також свої позитивні результати продемонструвала і спецоперація під назвою «Ялинка». Офіційно вилучені лісові красуні, які реалізовувалися без спеціальних чіпів, під гарантійну розписку повертати не будуть. Піротехніка, я можу сказати з впевненістю, що на ринках, в містах скоплення людей піротехніка не торгують. Якщо виходить такий випадок, коли чоловік вибіжав, поставив піротехніку, там поторгував 15-20 хвилин, але в будь-якому випадку ми швидко відреагуємо. Якщо встигнемо, значить дана піротехнічні ізделі будуть у нього ізиматися. Що стосується за 5 днів операції так називаємо «Ёлка», то нам ізъяти 342 ёлки за дані 5 днів. Складність, з якою зіткнулися правоохоронці, полягає в тому, що в період реформування та переходу відомства з міліції в поліцію вони тимчасово позбавлені можливості складати адміністративні протоколи. Однак це не означає, що правопорушники залишаться непокараними. При переході ми не можемо составляти якісь адміністративні протоколи по статті 162. Но в законі предусмотрено следующее, що ми можемо составити протокол по стечению 2 місяців. В течение 2 місяців однозначно вже буде какой-то налаженный механизм составления административных протоколов, поэтому эти елки официально изъяты, эти елки сданы в камеры хранения официально. Когда можно будет составлять административный протокол, на человека составляется административный протокол, после этого создается комиссия, когда человека осудили уже по суду, создается комиссия по уничтожению данных вещественных доказательств. Как по наркотическим изделиям, так же самое проводится это. Мы приглашаем общественность. Что стосується чергування у святкові дні, за словами виконуючого обов'язки начальника Слов'янського відділення поліції Олексія Бурсака, новорічну ніч для охорони правопорядку на вулицях Слов'янська будуть задіяні 70% особового складу, а також додані сили з числа співробітників Національної гвардії України. Порядка 70% личного состава Слов'янського відділення будуть нести службу в новогодні праздники, я маю в виду з 31 на 1. 1 числа в день буде порядка 30%. І так же само ми зараз звертаємося к службам, к Національної гвардії, щоб вони нам також оказували допомогу. Будет усилена охрана дорожного движения, будут сюда присланы нам дополнительные наряды ГАИ, будем заниматься, будем работать.